Корови в скафандрі, бойові українські гуси та прибульці в постелі. І все це на тубусі від протитанкового гранатомета. Його та інші лоти розіграли дніпровські волонтери на благодійному аукціоні. Торги бойовими сувенірами влаштували на користь ЗСУ. Скільки зібрали та що купили на вторговані гроші, наша Ольга Величко розповість. Першим з молотка пішов набір гільз. 3500 раз, 3502, 3503. Їх три. На кожній зображення мотанки та слова, що стали крилатими. У мене є поличка з української літератури, і там такі гільзи стоять, вже дві є, і ще додатково буде три. Я в 14-му році знала, що тут таке, тому зараз, коли вже вдруге прийшли мене звільняти, я така, я віддам останнє, але я залишусь тут, і тут буде Україна. Свою лють та ненависть до окупантів виплеснув донати і В'ячеслав. Йому вдалося вполювати ящик від бика. На ньому червоні маки як символ полеглих українських оборонців. У мене дуже багато друзів військові, теж їх підтримую, і мій дядько теж військовий. І бажаю їм удачі, в них все виходить і все буде кращим образом. Серед лотів і гранати. Щоправда, муляж. Між учасниками аукціону в якийсь момент зав'язуються баталії. 4500, 5, 6. Бойові сувеніри волонтерам передали наші захисники. Це була і 54-та бригада, окрема штурмова рота, 53-ця бригада, щось з Айдару там було також. Ну, це різні. Більшість це, ну, це вони привозять в якості подарунків просто. І потім ми це з цього робимо гроші. Люди прийшли, і ми продали всі найбільші лоти, і це, ну, прям вау, я дуже задоволена там. В перерві між торгами грали музиканти. Найдорожчий лот – розмальований протитанковий гранатомет. За нього пожертвували 30 тисяч гривень. Ну, є гуси, корови, про яких нам розказували. Є грибочки. Грибочки, до речі, дуже, дуже файні. Супер все розмальовано. Куди поставити тубус? Та треба, щоб гості бачили. Тож, в залі, мабуть. Збирали добродії на квадрокоптер. І їм це вдалося. З вами ми закрили збір на матик. Зібрали 90 900 гривень. Дніпровська волонтерка пані Ірина разом з командою закрили вже більше сотні запитів. Але останнім часом, кажуть, донатів все менше. Тож і влаштували аукціон. На зібрані кошти придбали дрон. Бойова пташка вже полетіла на бахмутський напрямок. Спасибо волонтеру Ірині за допомогу. Аукціон був першим, але точно не останнім, кажуть волонтери, бо опускати руки, запевняють, точно не час. Хочеться, щоб була перемога, тому зупинятися я точно не можу. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.